радісний, веселий і сумний водночас. День розставання зі школою, рідними, затишними стінами, гомінкими коридорами, щирими друзями, добрими наставниками, люблячими батьками, рідною домівкою. Непрохана сльози на узіницях, душі і смутком радістю обнялась. Випускники сьогодні, як годиться, з дитинством попрощатися зійшли. Зустрічайте випускників 2016 року! Олексіївна! Прощається з рідною школою, залишивши класні кімнати, коридори, щирі друзі. Позаду протоптана стежка в шкільному дворі, попереду незвідана даль. Радісними спогадами про дитинство і юність, бо тут ви знайшли друзів на все життя. Вперше пережили радість перемог, а можливих поразок. Відчули мудрість наук, навчилися відповідальності. Дорогі наші випускники, згадайте сьогодні словом вдячності своїх вчителів, батьків, які віддали вам частинку свого серця, своєї душі, щоб вивести вас на широкий життєвий шлях. Хочу побажати, аби кожен з вас знайшов себе в хорошій і потрібній справі, щоб можна було безбоязно дивитися в майбутнє і, прийшовши вам після навчання, подивитися ті результати, які ми досягли, бо ми обов'язково даємо потрапи всіх випускників і вузи, форми навчання, які ви здобули. Коли мир у родині, то панує взаєморозуміння та затишок. Коли мир у державі, то вирує життя, процвітає країна. Мир потрібен нам завжди, а особливо в ці дні, в цей час. Дорогі діти, вивели на широкий життєвий шлях. Нехай ваші успіхи у майбутньому стануть нам педагогами, нагородою за благородний труд і терпіння. Тож хочу звернутися зі щирими привітаннями та словами подяки до ваших батьків, які зробили все можливе, щоб дати вам гарну освіту. Низький вам уклін і спасибі за гарних дітей. Миру вам, добра та слава. Я не помилився, коли читаю і розповідаю вам, що дійсно гарних дітей. Не потрібно сьогодні говорити про покоління, яке з роками не діти визначають рівень своєї виконаності, а ми з вами, батьки, вчителі, роблять це. Дякуючи цим дітям, ми вчимося, дякуючи цим дітям, ми взнаємо свої плюси і негаразди. Слова особливої подяки хочеться сьогодні адресувати вашим вірним супутникам, колегам, вашим класним керівникам. З 5 класних керівників 4 вперше випускають в закладі своїх вихованців. Це Дрозд Оксана Олексіївна, Мілослав Сара Арсетівна, Мазик Віталій Анатолійович, Зіра Тетяна Степанівна, Базан Андрій Іванович. Про кожного з вас хочеться сьогодні сказати, дорогі наші наставники, наші діти, дуже багато приємних слів. Але серед вас є найактивніші, ті, хто творив добре ім'я, імідж закладу. Комусь
вдячністю називаю сьогодні усіх учасників та переможців предметних олімпіад, Малої академії наук, інших навчальних конкурсів та спортивних змагань. Дякую, Софія, Вишневська Діана, Шкідер Марія, Ріму Кирина, Кравчук Володимир, Узея Люка, Цепліцька Дарина, Касянчук Діана, Макарчук Аліна, Ковальчук Дар'я. Це ті випускники, які своєю наполегливою працею довели, що вони серед випускників найкращі. Дозвольте мені значити старост справжніх лідерів випускних класів. Бабік Руслан, Клімук Ірина, Вірук Вікторія, Ковальчук Дар'я, Криса Олег, які проявили справжніми організаторами і роботи з дітьми, і роботи з колективами. Кажеться, важко собі уявити тих дівчат і хлопців, які прийшли на цей профіль. Але це профіль, який прекрасний клас бійців, юнаків і дівчат, які вдало справлялися розбіркою автомата, долали собі перешкод і разом з тим умудрялися принести пиво в гуртожиток, лазити через вікна, виступати ордою захист своїх друзів, не побоявшись вихователя, пограти в карти в той час, коли потрібно було погризти підручника чи то з української, чи то з математики. Вважаючи себе дідами, пошикувати тих, хто, можливо, і краще підтягувався на перекладині чи розбирав автомат. А ще потисати кулаки об бійські стіни підвалу, я думаю, що з неділі ці стіни наберуть свого ідеального вигляду, за що довелося не раз повіжиматися на підлозі. Натомість виправили себе, здійснюючи протестійну роботу по селах і закладах району. Шкода, що після цієї напруженої праці доводилося впродовж місяця лікувати позбиті пальці після автомату. Та все це швидко загоювалося, маючи друзів, маючи колег. Шкода, що так швидко закінчується навчальний рік. І випускники, ті, хто ще нещодавно був в цьому класі, в чудових костюмах, одязі, переступили і сьогодні стали на вручення документів. Але все минає. І вже в минулому і перший зальот гуртожитку, і перший виклик батьків, і перший дорослий перекур. 11-й Г-клас, клас англійської філології. Клас довгоногих красунь, які не завжди могли зберитися з вимогами щодо шкільної форми. Найбільша проблема, звичайно, це була війти в ці рамки. Короткі спідниці, вузенькі брюки, коротенькі піжаки інколи демонстрували навіть оголені плечі, які так приваблювали юнаків. Бо ж у своїх у класі було тільки двоє, і тому необхідно шукати було жертву серед інших. Щоб зберегти фігуру, дівчата частенько бігли до яблуні купувати нежирний кефір, а не завжди встигалися спортсменки за перерву, через те спізнювалися на уроки. Особливо було їм важко, коли я міг їх побачити, коли вони йдуть чи в центр, чи в інше місце, коли їдеш на транспорті. Клас багатий на перші красну барабанщину. Це цим дівчатам хочеться аплодувати сьогодні, бо вони вперше взялися за цей проект. Вони вперше виступили на центральній київській дитячій сцені, вони вперше виступили в театрі. Хоча вміли красуні з хлопчиками дивувати своїми приколами. І хворіли так, що про це не знали батьки. Бачите, які вони самостійні. І уроки пропускали, бо ж треба було потренуватися до виступу, і щоб класний керівник і заступником не розкабали, не розслаблялися. 11 В, клас історичного профілю. Саме в безмежних надрах 11 В зародилася ідея легального прогулювання уроку. Через хутовини і складні ситуації маршрутки з Жовкіть на Довголі, якраз цей напрямок нас найбільше хвилював, і тому всі камери були направлені як зовнішні, так і трансляції, коли ми переглядали, постійно не доїжджали до Володимирця. Мало того, міські автобуси теж збивалися з маршруту і не доставляли вчасно місцевих учнів на урок. Хоча автобус приходить 7:50-7:55. Це їм страшенно не повезло з класним керівником, який не всепуще стежив за відвідуванням і не допучаючи їхнім батькам, доводив бідолах до стану депресії. Так, батьки, вам повезло, що вже завтра не буде такого телефонного ажіотажу на ваші телефони. Саме в цьому класі навчалися дівчата з титулу «Голос Колейму». І дай Боже, щоб ця учениця, ця Мельник Анна, стала дійсно переможницею конкурсів, бо вона його заслужила в конкурсі «Діти 21-го століття. Твій шанс». А віртуозом гри на скрипці була, звичайно, учениця, яка мала довідку про вільне відвідування уроків. На жаль, я
деякі прізвища не пускаю, бо ця довідка заслужена, вона користувалася у директора пільгами і тому. Ми грали або не грали, або ходили, або не ходили. 11-й Б-клас, клас хіміко-біологічного профілю, клас майбутніх лікарів, хіміків, біологів. Не дуже пощастило дівчатам класу. На їх 12 припало аж 3 юнаки. Проте лише ці хлопці вміли головою пробивати картонну коробку для збирання макулатури, вступати в бійку через дівчат, професіонально перекірюватися в жіночі ролі. Якими би масками не були хлопці 11-го Б, та все одно дівчата поглядали на хлопців з 11-го А. Мало того, не раз консультувалися з ними пізніми вечорами, що без математики на уроках хімії ніяк. Не минуло без уваги у всіх учнів колег і користування шпаргалками на уроках фізики. Запалу та енергії класу давали певні учениці. Але і нарешті ми дійшли до самого цікавого класу 11-го А. Клас фізико-математичного профілю вони мають сьогодні в повному складі. Клас дівчат, красуні хлопців, перці, мозком яких був, звичайно, Вашенко Владислав. Всі такі різні і такі цікаві, далеко не ідеальні. Не одну характеристику довелося написати учневі, не один раз перевести з одного класу інші, заловити певних дівчат на пропусках уроків. Вони дуже поважали, некоректно це говорити, присуду свідчі, побувати в мене на уроках, знаючи, що стараюся ставитися до них в межах допустимого. Приходилося викликати батьків, ставити їх до відома. Саме вони журилися, що їм дісталися найсуворіші та й найвимогливіші вчителі, через яких вони не бачили білого світу, плакали і в той же час їхали і тікали. Саме про них і захопленням розповідали вчителі, які ділиш з враженням після кожного щасливо пережитого уроку. Це ніхто інший, як вони. Часто стояли в черзі з класним клієнтом до навчальної частини за талонами відпрацювання, де з вечора займали чергу. Умудрялися фізики, математики пропускати уроки в різних вчителів і, звичайно, першого директора. За моєї практики не скажу такого, що не було. Проте, яку насолоду я отримував від того, коли пропускали мої уроки, коли я давав їм завдання вузівської збірників, і вони їх успішно з Волинцем, з районом і з репетиторами долали. Так, безперечно, багато витів, сюрпризів та вилаштовували протягом навчального року дорогі наші учні. Ми про них знаємо, навіть про ті, які, вам здається, ми і не чули, і будемо ще довго про них згадувати. Та попри всі складнощі характеру, сьогоднішні випускники – це ціла сузіра справді щирих, надійних, веселих дітей. Тож справді по-батьківськи ми, ваші вчителі, радіємо кожному вашому успіху і переживаємо за найменшу вдачу. Результати зовнішнього незалежного оцінювання ми вчора отримали їх офіційно. Всі учні колегіум 87 справилися з зовнішнім незалежним оцінюванням. Всі з них можуть вступати в доросле життя, брати участь в конкурсах і здавати документи і вступати у вищі навчальні заклади. Ми пройшли надзвичайно важливий етап. І сьогодні символічно прощається з безтурботним життям. Попереду вас самостійний шлях, здобуття професії, побудова власної сім'ї. Віримо, що ви вступите на цей шлях достойно. Ви майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане наша Україна. Нехай знання, отримані колегами, неодмінно стануть запорукою вагомих здобутків. Допоможуть вам досягти омріяних вершин вашої майбутній діяльності. Хочеться побажати вам віри в себе, задоволення від тієї справи, яку ви оберете. Хочу нагадати, що ви, тільки ви є творцями свого власного життя. Я вірю, що кожен з вас усвідомить своє високе призначення у цьому світі. І, дорогі батьки, гості, ви замітили виховання цих дітей, які вони чемні, як вони, ми кажемо, що в нас погано виховані діти. Мені приємно, що вони відповідають тому зірцеві учня випускника Володимирецького колегію. Серце вперше торкнулась тривога. Хоч співає воно, як дитя, нині стелиться всім вам дорога із дитинства в щасливе життя. Добру путь, дякую! За кожен день і кожне щире слово, за ніжність, ласку, в радості і журбі, за те, що в школі нам було чудово. Спасибі, рідний вчителю, тобі! Від імені класних керівників до вітального слова запрошуємо класного керівника 11-го Д класу Базана Андрія Івановича. Андрій Іванович відзначає щось
є професійне свято. Тому адміністрація, учні та вчителі щиро вітають вас з цим, адже ваш професіоналізм згодився нам у рідному колегію. Дякуємо вам. Дякую. Шановні батьки, випускники, керівництво колегіуму, гості. Сьогодні в день прикордонника, який святкується в нашій державі. А ці служби я віддав 25 років і 14 днів. Колектив нашого закладу доручив мені виступити перед вами. 87 випускників отримують путівку подальше життя. Її вартість – це недоспані ночі батьків, старання педагогічного та керівного складу колегіуму, підтримка друзів і товаришів, бажання здобути освіту у нашому навчальному закладі. Оцінити це в грошовому еквіваленті неможливо. І ми гордимося ними. Я впевнений, що наші випускники це оцінять. Як вчитель, батько, громадянин України, я дякую перш за все батькам. Ви виростили добрих і чуйних дітей. Вірте у них, підтримуйте їх, бо вони дійсно того варті. Немає поганих дітей, і вони вам це докажуть. Я дякую керівництву та педагогічному колективу. Ви приклали багато зусиль, щоб зі сім нашого закладу вийшли гідні сини і дочки українського народу. Честь і слава вам! Шановні випускники! У вас попереду самостійне життя. Не думайте, що воно таке легке. Не зупиняйтеся на досягнутому. Прагніть до більшого. Вірте у себе, в свої сили. Ми зробили для вас дуже багато. Але далі ви повинні розраховувати лише на себе і на ваших батьків. При прийнятті будь-яких рішень спершу подумайте, порадьтеся, зважте, але при цьому не соромтеся попросити про допомогу. Цінуйте людську довіру, бо втрата її – це саме найтяжче. Але при цьому борітеся за правду. Стійте один за одного і всі за одного. Ви патріоти нашої держави. Пам'ятайте, ціна вашого мирного життя, навчання – це понад 10 тисяч загиблих. Понад 10 тисяч. 1 600 000 переселених осіб.
І це лише за 2 роки. І повірте, що це дуже велика, занадто велика ціна. Хай вам щастить. Вірте у себе. Дякую усім присутнім. І нехай Господь оберігає вас, ваші родини, рідних і близьких. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Вчителі, батьки, гості, всі присутні.
І ось настав той день, про який всі так давно мріяли, особливо наші випускники. Непомітно пройшли шкільні роки. Шановні винуватці свята, ми всі батьки впевнені, що ви пам'ятаєте, як вперше прийшли до школи. Пам'ятаєте свою першу вчительку, перший урок, першу оцінку, перше кохання. Та у школі ви не лише здобували знання, розвивали таланти, а в наших випускників їх дуже багато. А й навчилися розрізняти добро і зло, щирість і фальш, відчули радість перемоги і гіркоту поразки. Сьогодні ви прощаєтесь із безтурботним дитинством і розпочинаєте нову сторінку свого життя. І нехай кожне слово, сказане вами, буде виваженим. Кожен вчинок достойним, адже стати дорослим означає взяти відповідальність за свої вчинки, за своє майбутнє. Бажаємо вам впевненості і наполегливості у досягненні своїх цілей. Пам'ятайте, лише той не досягне вершини, хто не спробував на неї піднятися. Дорогі наші діти, дорогі наші випускники, від імені всіх батьків, бажаю вам здобути омріяну професію і стати фахівцями своєї справи, зустріти кохану людину і створити міцну родину. І будьте по-справжньому щасливими. Божого вам благословіння на кожному кроці. Thank you.
Дорогі друзі, ще не раз у цій школі лунатимуть сміх і спів. Нові діти сідатимуть за парти, і щороку колегіум прощатиметься зі своїми випускниками. Запам'ятайте себе такими – молодими, гарними, романтичними, з іскорками довіри до життя, надії на сповнення всіх мрій і сподівань. І якщо у дорослому житті у вас траплятимуться хвилини відчаю і розлуки, якщо доля буде несправедливою до вас, якщо зустрінуться на вашому шляху лихі люди, згадайте оце свято своїх друзів дитинства, і вам стане легко на душі. Ви відчуєте себе не такими самотніми. Сьогодні, дорогі випускники, можливо, як ніколи ви відчуєте, що школа – це ваш рідний дім. І сьогодні він сяє від квітів, ніби притих, щоб попрощатись з вами, випустити в далеку дорогу, яка називається самостійним життям. Від імені учнів 11-го Д-класу до слова запрошуємо Тарасюка Дмитра. Шановні присутні, маю честь сьогодні виступити перед вами. Я дякую Богові, нашим батькам, педагогічному колективу Володимирецького районного колегію, який у школі заслужений працівник освіти України Анатолій Федорович Остапенко. Вклоняюсь вам. Щире спасибі, що отримали путівку подальше самостійне життя. Ми знаємо, що далі повинні розраховувати лише на себе і на наших батьків. Ми будемо згадувати роки, проведені в цьому закладі. Як випускник військово-спортивного профілю, за дорученням усього 11-го Д-класу, не хочу вас запевнити, що ми виправдаємо ваші старання і прагнення зробити з нас гідних синів і дочок для нашого народу. Ми віримо в себе і доведемо, що ваші зусилля, втрачені на нас, не марні. Слава Україні! Дякую за увагу. Промайнули літа, похмаринка за обрій далекий, і до школи стежина протоптана вся вже в кінець. У руках атестат, твоя праця сумлінна і нелегка. Атестат, твоїй праці лавровий вінець. Зійдіть з дороги кривди і печалі, зійдіть з путі невпевненості сум. Випускникам дорогу заквічаємо, на щастя, долю, на добро і красу. Ідіть красиві, сильні, юні, Божі. Ідіть в життя, що сповнене чудес. Ідіть, і хай Господь вам допоможе, і мамина молитва до небес. Все здолати потрібно вам буде не раз. Не впадайте у відчай, боріться. Йдіть сміливо, у добрий вам час. Мрія кожного з вас хай здійсниться. Хай вам ляжуть під ноги щасливі путі. Гори лихо хай всіх обминає. Хай вам буде удача і щастя в житті, і хай серденько ваше співає. Дорогі випускники, вже завтра ви як птахи полинете у незвіданій далі. Вилітаючи із стін колегіуму, не забувайте, ви вчилися для того, щоб розум і серце віддавати людям, суспільству, що зростило вас. Не заплямовуйте доброго імені свого роду, честі, рідної школи і педагогічного колективу, які дали вам путівку в життя. Покидаючи шкільний острів скарбів, пам'ятайте, справжні скарби – це скарби вашої душі. Доброта, щирість, совість. Кожен із вас має свою найзаповітнішу мрію. Цінуйте її, любіть, боріться за неї. І тоді в життя кожного увійде червоний вітрильник надії. Нехай щастить вам усім в добру путь! Урочистий вечір, присвячений врученню атестатів про повну середню освіту учням Володимирецького районного колегіуму 2016, оголошується закритим! Yeah.
церкву. На жаль, завжди так буває. В нашому житті є і добро, і зло.
І сьогодні, стоячи в цьому святому храмі, возносячи молитви, хотілося побажати вам. В першу чергу, будьте в радості, будьте в печалі. Будь тільки тоді, коли Господь дає вам ясні, прекрасні, добрі дні, не ти мене впаси. Ніколи не забувайте Бога. Не забувайте храм Божий, яке вже в радості печалі. Стрімійте, куди б вас доля не закинула, куди б життя не натрапило в ваші стопи, завжди пам'ятайте про Бога і про храм. Тому що, як я вже казав, без Бога не буває. Господь обіцяє всім нам, просіть і дасть. Сам Господь обіцяє, якщо ви не просите, Господь обов'язково допоможе. Толците і отверзіться. Знову ж таки, обіцянка самого Бога. Якщо будете просити, будете молити Бога, Господь обов'язково допоможе. Ще одне, що хотілося б сьогодні сказати. Звичайно, ви стаєте вже в самостійне життя. Завтрашнього дня будуть свої кроки, свої заботи, свої, можливо, якісь питання, які ви мусите вирішувати вже самостійно. Але ніколи не забувайте тих людей, які і сьогодні привели вас у цей святий храм, і вам найцінніше. Найцінніше – це ваше життя. Не забувайте своїх батьків. Випускники, на нашу червону доріжку батьки вас запрошують. Батьки та рідні зустрічають, житом пшеницею путь вам стріляють. Хай вам доля усміхається, хай життя вам колоситься. Ще й цукерками та грошима, щоб був достаток за плечима. Привіт випускникам, випускники Володимирецького районного колегіуму! Випускники нашого колегіуму. Зустрічаємо вас оплесками. Сьогодні найочікуваніше свято. Трішки сумне і веселе. На чарівних платтях. Леді і джентльмени, найкращі ви сьогодні. Вас вітаю!